після цього запити, потім садочок. Пане Іване, просимо вас до трибуни. Одноголосно депутати підтримали питання щодо надання вам слова. Я єдине прошу вас вкластись в регламент 3 хвилини. Ваша ласка. Я швидше. Це буде лірична промова зовсім. Шановне товариство, колись я вже мав нагоду говорити і писати про дивовижну особливість української абетки, яка починається з ангела, а закінчується янголом. Від А до Я, від ангела до янгола. І вони, мов би, обидва захищають нашу абетку, а отже й мову, на всіх північних і південно-західних вітрах нашої історії. Такого нема в жодній мові. У цих наших оборонців пошарпані крила, погнуті щити, і їм нелегко. Але іноді бувають такі моменти, коли люди можуть допомогти янголам, а не тільки янголи людям. І сьогодні така унікальна нагода є у вас. Допоможіть ангелові і янголові в обороні нашої мови, бо ми в українській столиці ще й досі, як соняшник до сонця, повертаємо голову на почути українське слово. Спробуйте цим дуже толерантним, недискримінаційним і навіть некаральним законом підштовхнути людей більше спілкуватися українською. Адже сьогодні добра українська мова є ознакою освіченої культурної людини. Зробімо так, щоб українська мова почувалася в столиці не як бідолашна жебрачка, а як молода красуня, господиня нашої прекрасної столиці. Адже мова – найважливіший маркер національної самоідентифікації. Може видозмінюватися прапор, герб і навіть, на превеликий жаль, територія. Але, як цитувала Леся Українка слова ірландця Томаса Девіса, нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію. Будемо сподіватися, що цей закон поступово продублюють у всіх областях України. Я щиро дякую всім вам за те, що ви створили такий гарний, виважений проект закону. Сподіваюся, що кожен з вас сьогодні вдихне в нього часточку своєї душі, і він оживе. З Богом, дякую. Дякуємо пану Івану. Чи потребує додаткової доповіді проект рішення? Будь ласка, пана Саратюка, прошу зачитати правки. Шановні депутати, після таких геніальних слів Івана Малковича важко щось сказати. Я є максималіст за натурою і дуже би хотів, щоб Київ був цілком україномовним і ніколи не був Києвом і Києвом. Але я розумію, що в цій ситуації як суб'єкт ініціативи, який до кінця захищав кожну свою правку на комісії, я все-таки хочу, щоб ми сьогодні консолідовано ухвалили ці правки. Я зачитаю зі згоди керівниці комісії, я зачитаю ті правки, як остаточно буде виглядати редакція рішень, яке ми сьогодні будемо ухвалювати. Отже, на жаль, комісія не підтримала моєї назви про подолання наслідків совєтської окупації в мовній царині і пропонує назвати це рішення про заходи щодо забезпечення регіональної мовної політики в місті Києві. Це рішення комісії, якщо би можна, я би просив би все-таки хоча б в дужках залишити первісну назву, бо вона є, вона говорить про те, чому така ситуація в Києві склалася з мовною політикою. Це не природня політика, це наслідок кількасотлічної окупації. Тому я би попросив би викласти, лишити цю правничу частину про заходи щодо забезпечення регіональної мовної політики в місті Києві, а в дужках додати про подолання наслідків совєтської окупації в мовній царині. Прошу підтримувати в такій редакції проект назви. В дужках. Юрій Миколаївич, на жаль, про це ви мали проговорити, ми зараз розглядаємо в другому читанні, і правки, які не розглядались на комісії, навіть в дужках не можна додавати. Добре, тоді комісія, тоді я погоджуюся з позицією комісії. Пункт перший – викласти, погодити технічні правки, викладені у правовому висновку управління правового забезпечення діяльності Київської міської ради. Юрій Миколаївич, не потрібно зачитувати це на стенограму, воно є в матеріалах, роздане кожному депутату, це друге читання. Просто ми будемо його одразу ставити на голосування в другому читанні, в цілому. Прошу підтримати з правками комісії, з правками депутатів, які долучилися.
Кажу, як максималіст, я хотів би більш категорічного рішення, але мені здається, навіть таке рекомендаційне рішення дозволить в Києві більш природно розвиватися і українській мові, і захищати мови всіх інших. Дякую. Колеги, наполягає хтось на обговоренні? Критично. Наполягає? Критично хтось наполягає? Ніхто не наполягає. Ставимо на голосування. Колеги, прошу визначатись. З правками комісії голосуємо, колеги. За 80, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, переходимо до питання депутатських запитів. Їх небагато, прошу не розходитись. Після них одразу питання, які були перенесені в початок порядку денного. Отже, колеги, до секретаріату Київської міської ради згідно регламенту надійшли наступні депутатські запити. Від Сергія Артеменка, Київського міського голові, щодо скарги мешканців будинку номер 1А на вулиці Петра Вершигори на роботу МАФу, встановленого в безпосередній близькості до житлових будинків та дитячого майданчика в Дніпровському районі. Також Київському міському голові щодо упорядкування стану території напроти будинку номер 5 на вулиці Петра Вершигори в Дніпровському районі. Від Олега Бондарчука, начальнику Шевченківського управління поліції Головного управління Національної поліції у місті Києві, щодо розгляду заяви ГБК «Авіатор» за вхідним номером 15553 від 16.08.17. Також директору КП, керуюча компанія з обслуговування житлового фонду Шевченківського району міста Києва щодо облаштування території для розміщення сміттєвих контейнерів біля будинку номер 2/6 на вулиці Древлянській в Шевченківському районі. Від Михайла Буділова цілий ряд запитів. Перший до пана Крохмалюка щодо розгляду колективного звернення мешканців житлового будинку номер 6 на вулиці Академіка Курчатова в Деснянському районі. Наступний також Крохмалюку щодо розгляду колективного звернення мешканців житлового будинку номер 21 на проспекті Лісовому в Деснянському районі. Наступний теж Крохмалюку щодо розгляду колективного звернення мешканців житлового будинку номер 8 на проспекті Лісовому в Деснянському районі. Наступний начальнику Державної екологічної інспекції в місті Києві Павленку щодо надання копій документів екологічної інспекції. Наступний пану Крохмалюку також щодо розгляду звернення мешканців житлового будинку номер 44 на вулиці Мілютенка в Деснянському районі. Теж Крохмалюку щодо розгляду звернення мешканців житлового будинку номер 9/21 на вулиці Академіка Курчатова в Деснянському районі. Наступний також пану Крохмалюку щодо розгляду звернення мешканців житлового будинку номер 3 на вулиці Академіка Курчатова в Деснянському районі. Наступний генеральному директору ПАТ «Київенерго» Фоменко щодо ненадання відповіді на депутатське звернення від 30.09.2017. Наступний також пану Фоменко щодо нестабільного постачання електроенергії до житлового будинку номер 3 на проспекті Лісовому в Деснянському районі. Цілий ряд запитів від пана Вадима Васильчука, а саме заступнику голови КМДА «Спасівку» щодо виконання капітальних ремонтів у закладах освіти міста Києва. Також заступнику міського голови секретарю Київської міської ради щодо застосування розрахунку потужності загальноосвітніх навчальних закладів міста Києва при затвердженні детальних планів територій. Також Київському міському голові щодо припинення незаконної діяльності з роздрібної торгівлі алкогольними напоями в Дніпровському районі. Також Київському міському голові щодо ситуації, яка склалася в Київському муніципальному академічному театрі опери і балету для дітей та юнацтва. Також заступнику голови Нацполіції, начальнику головного управління Національної поліції в місті Києві щодо посилення заходів протидії розповсюдженню наркотичних засобів у Дніпровському районі. Від Юрія Дідовця, комунальному підприємству «Гопському обслуговування» щодо незадовільного розгляду депутатських звернень. Від пана Вадима Іванченка, Київському міському голові, щодо придбання нового рентгенівського апарату для травматологічного пункту комунального некомерційного підприємства «Консультативно-діагностичний центр» Голосіївського району. Від Олега Костюшка, директору КП «Київдорсервіс», щодо облаштування пішохідних переходів та встановлення засобів примусового зниження швидкості транспортних засобів. Від Святослава Кутняка три запита. Перший – Київському міському голові щодо надання переліку закону та незаконно встановлених тимчасових споруд у Шевченківському районі.
Також Київському міському голові щодо належного та своєчасного під'єднання будинків мікрорайону Татарка, що обслуговується приватною котельною «Бонвояж» до централізованого опалення та гарячого водопостачання. Також до Київського міського голови щодо численних технічних проблем при експлуатації багатоквартирних житлових будинків номер 5, 7, 9 на вулиці Ігоря Турчина в Шевченківському районі. Від Дениса Москаля Київському міському голові щодо будівництва внутрішньоквартального проїзду від будинків номер 11 до будинку номер 10 у провулку Бастіонному в Печерському районі. Від Володимира Назаренка Київського міського голові щодо відновлення благоустрою території, обмеженої вулицями Чистяківською, Стрийською, Кулібіна, Галаганівському, у Святошинському районі. Від Миколи Негрича Київському міському голові щодо вжиття заходів з демонтажу пункту прийому вторинної сировини на вулиці Волгоградській, 3А, в Солом'янському районі. Також від Миколи Негрича Київському міському голові щодо ремонту стояків гарячого водопостачання у житловому будинку номер 3 на вулиці Митрополита Липківського в Солом'янському районі до початку сезону опалення в 2017 році. Від В'ячеслава Непопа Київському міському голові щодо відновлення роботи бюветних комплексів в Солом'янському районі. Від Олени Овраменко Київському міському голові щодо анулювання ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями в торговельних об'єктах, розташованих за адресами по вулиці Райдужна, 13 та вулиця Райдужна, 13А в Дніпровському районі. Кілька запитів від Ігоря Опачого, голові правління ПАТ «Київгаз» щодо встановлення безоплатного лічильника газу інваліду першої групи. А також Київському міському голові щодо заміни вікон сходових клітин у будинку номер 20 на вулиці Курчатова в Деснянському районі. Від Павлика Віталія Андрійовича три запити. Перший Київському міському голові щодо неналежної реалізації Київської міської державної адміністрації рішень Київської міської ради, спрямованих на підвищення відкритості та публічності діяльності міської влади. Також Київському міському голові щодо вжиття невідкладних заходів із влаштування світлофорного регулювання дорожнього руху у Голосіївському районі. Також Київському міському голові щодо систематичного порушення виконавчим органом Київської міської державної Київської міської державної адміністрації строків подання на розгляд Київради міських цільових програм. Від Дениса Попова Київському міському голові щодо надання публічної інформації. Від Вадима Сторожука, генерального директора ПАТ «Київенерго» Фоменко, щодо відновлення асфальтобетонного покриття між будинками номер 28А та 28Б на проспекті Свободи в Подільському районі. І останній запит від Павла Тесленка Київського міського голові щодо відновлення каналізаційних люків в мікрорайонах Деверзе та Стара Дарниця у Дніпровському районі міста Києва. Колеги, чи наполягає хтось з колег на оголошенні свого запиту з місця? Будь ласка, Михайло Буділов, підготуватись прошу, Олену Овраменко. Шановне товариство, шановні колеги, шановні кияни, до мене протягом останнього півроку дуже багато надходить звернень мешканців стосовно незадовільного облаштування і роботи загалом по обслуговуванню житлових будинків в Деснянському районі. Тому з цією метою мною було підготовлено ряд депутатських звернень, які стосуються капітальних ремонтних робіт, сходових клітин, заміни вікон, ремонт покрівлі та облаштування прибудинкової території за адресою Академіка Курчатова, 6, проспект Лісовий, 21, проспект Лісовий, 8, вулиця Мілютенка, 44, вулиця Курчатова, 9/21, вулиця Курчатова, 3. Це колективні звернення мешканців, які вимагають від районної адміністрації, від виконавчого органу належно все ж таки реагувати на скарги і виконувати ті покладені на себе функції. Але замість того, щоб відповідати мені на ці мої депутатські звернення, від районної Деснянської адміністрації за підписом заступника голови пана Алексєєнка, пані Алексєєнка, прийшла формальна відписка про те, що мешканці не подавали свої пропозиції вчасно до програми соціально-економічного розвитку на 2018 рік. І про те, що програма вже така сформована, і вже не можна подавати до неї пропозиції. Тому, відповідно, я направляю такі депутатські запити, щоб розібратися в ситуації, це ж таки сформована програма, який дає адресний перелік цієї програми. Тому що мешканці сказали, що в наступний раз вони не будуть надсилати звернення, вони підуть до голови адміністрації разом з депутатами і будуть вимагати невідкладного прийому і включення їхніх проблемних питань
до порядку денного будь-якого засідання колеги при адміністрації. Тому, товариство, прохання підтримати мій депутатський запит і покінчити з цим совіллям в Деснянському районі. Дякую. Дякую пану Буділову. Будь ласка, Олена Авраменко. Фракція «Солідарність», Авраменко Олена. Шановний Володимире Володимировичу, шановні колеги, до мене продовжують надходити численні звернення від мешканців Дніпровського району Райдужного Масиму. Саме від мешканців будинків 11А, 11В, Райдужна 13, 13В з приводу припинення незаконної торгівлі алкогольних напоїв за адресами Райдужна 13, Райдужна 13А, де здійснюється незаконна торгівля сурогатної продукції алкогольної невідомого виробника, що створює собою дуже велику загрозу для життя тих відвідувачів, які там є постійними і створюють постійні порушення громадського порядку на зазначеній території. Тому я дуже прошу від мешканців Дніпровського району Райдужного масиву звернутися до поліції, до керівництва поліції міста Києва зі зверненням навести там порядок і припинити, закрити ці незаконні заклади по здійсненню реалізації алкогольних напоїв та навести громадський порядок та припинити це цілодобове свято, яке не дає не жити, не спати, не відпочивати мешканцям Дніпровського району Райдужного масиву. Дуже прошу, шановний Володимир Володимирович, звернутися до керівництва поліції міста Києва та припинити цю торгівлю. Незаконно. Дуже дякую. Дякую, пані Олена. Будь ласка, Святослав Кутняк. Готується Ярослав Діденко. Кутняк, шановні кияни, перший депутатський запит в мене спрямований на міського голову Кличка щодо надання переліку закону та незаконно встановлених тимчасових споруд у Шевченківському районі міста Києва. На жаль, роками проявляється бездіяльність, особливо попереднього керівника департаменту благоустрою, коли просто банально не отримувалися відповіді. Я вже мовчу про якісь дії, які повинні вирішуватися, коли встановлюються незаконні мафи. На жаль, мікрорайон Лук'янівка-Татарка та й загалом Шевченківський район страждає від перенасичення цих мафій. Порушується комплексна схема, зонування. Там, де не повинні встановлюватися тимчасові споруди, продовжуються встановлюватися. Останній такий резонансний прямо на Татарці, напроти будинку вулиця Татарська 1В, прямо біля дороги на пішохідному переході поставили черговий МАФ без жодних документів. Тому я прошу, по-перше, надати цей перелік, по-друге, виконувати свої прямі обов'язки. Якщо є незаконні МАФи, то їх треба домонтовувати. Друге, стосується все тієї ж приватної котельні «Бонвояж», що, на жаль, зараз починається у нас вже через два тижні опалювальний сезон для всього міста Києва. І я маю надію, що в цьому році будуть виконані ті помилки, виправлені, які були в минулому році, коли на майже місяць пізніше почався опалювальний сезон більше ніж у 10 будинків та першої школи, тому що причина полягає в приватній котельні «Бонвояж». Маю надію, що на 18 рік ми вже закладемо кошти в бюджет для перекладки мереж для комунальної котельні, а по-друге, зробить це можливо виконавчий орган, щоб опалювальний сезон для цих будинків почався вчасно. І останній депутатський запит стосується вулиці Ігоря Турчина 579, там, де, на жаль, будинки, три будинки знаходяться в аварійному стані, підвальні приміщення повністю підтоплені. Це питання вже навіть фігурувало у нас на профільній комісії ЖКХ. Було дане протокольне доручення і дисциплінарні стягнення для керуючих компаній, протокольне доручення на заступника пана Кличка Пантелєєва щодо того, щоб вони вирішили це питання, переклали мережі, зробили ремонт, на що було погоджено, це зафіксовано в протоколі. І сказали терміни до опалювального сезону. На жаль, за півроку ми побачили бездіяльність, нічого не було зроблено, тому я наполегливо прошу хоча б дослухатися до людей, які там живуть, щоб вони не живили в аварійному стані тих будинків, тому що умови там нестерпні, і виконати ті зобов'язання і обов'язки, які покладені на плечі керівного складу Київської міської ради. Дякую. Будь ласка, Ярослав Діденко. Колеги, переходимо до голосування. Я прошу депутатів займати свої місця. Дякую. Шановний головуючий, Ярослав Діденко, Печерська «Солідарність». Я хотів би декілька слів розповісти про вчорашню подію, яка просто особисто мене шокувала. Як ви знаєте, у нас така київська традиція, яка нам залишилась від минулої влади, це самозахват комунальних приміщень. У нас в Києві більше ніж 300 комунальних приміщень зараз захоплені невідомі, вони здаються в оренду і збагачуються не громада міста Києва, а збагачуються конкретні ці особистості. На жаль, вчора я був запрошений керуючою компанією Печерського району разом із Печерською РДА
Ми відвідали разом з поліцією Предславинську 12, де на першому поверсі знаходиться приміщення більше ніж 600 метрів, які захоплені без договорів оренди невідомими. Коли ми відкрили при допомозі болгарки першу ж кімнату, там, як вам може бути цікаво, знаходилась конопля. Просто кусти коноплі, які сушились. І це в житловому будинку. Під прикриттям оцих громадських діячів, організованою групою через відомі агенції нерухомості, ці приміщення за 20 доларів за метр відкрито здаються в оренду. Тому за налічні гроші. Орендари на камери відверто телеканалам, відомим українським телеканалам, їх було більше ніж 10 камер, вони називають прізвища всіх людей, які кришують цей злочин і хто збирає з них ці готівкові кошти. Тому я звертаюсь до вас, шановний Володимирович, до нашого мера Віталія Володимировича. Сьогодні побачимо очільника поліції. Чому мовчить прокуратура? Чому це не лише по Печерську, це по всіх. Я член комісії власності, по всіх районах міста Києва, відділи, оренди і майна в районних адміністраціях. Вони просто не знають, що робити. Їм залишається звертатися до суду, а ви розумієте, як зараз працюють наші чесні судді. Тому у нас просто вимога до Служби безпеки України, до прокуратури. Якщо ці злочинці займаються, я нагадаю, це стаття карного розшуку. Це самочинне заволодіння комунальним майном. Ці люди вони мають відповісти перед законом. Дякую. Прошу зробити відповідне звернення. Дякую вам, пане Ярославе. Шановні колеги, прошу займати свої місця. Ставимо на голосування питання щодо підтримки депутатських запитів. За 61, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, наступне з вами ми проголосували проект рішення. Він нас стоїть пунктом 19 про надання управлінню освіти Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації земельної ділянки для будівництва, експлуатації та обслуговування дитячого дошкільного закладу на бульварі Вацлава Гавела, 81А, в Солом'янському районі міста Києва. Кадастрова справа Д-77-85. Шановні колеги, чи потребує зазначений проєкт рішення доповіді і обговорення? Будь ласка, Міщенко. Шановні колеги, я прошу підтримати зазначений проєкт рішення з врахуванням рекомендацій комісії та управління правового забезпечення. А саме, викласти цільове призначення земельної ділянки для завершення будівництва, експлуатації та обслуговування дитячого дошкільного навчального закладу. Дякую, Олександр Георгійович. Колеги, ставимо на голосування зазначений проєкт рішення з правками профільної комісії та рекомендаціями управління правового забезпечення. Прошу визначатися. За 72, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую, Олександр Григорович. Шановні колеги, рухаємось далі по порядку денному. І далі, як на мене, дуже важливий проєкт рішення, який має назву про звернення Київської міської ради щодо встановлення державного свята Дня державного прапора України на 24 липня. Шановні колеги, здавалось би, ми багато років вже святкуємо День державного прапора і святкуємо його 23 липня. Незважаючи на всю повагу до такого поважного свята, є зауваження до дати, коли це відбувається. Хочу нагадати, що 23 серпня Європарламент проголосив Європейським днем пам'яті жертв сталінізму і нацизму. І оскільки 23 серпня 1939 року було укладено пакт Молотова-Ріббентропа, тому мені здається, що ми маємо ще одну вагому причину не відзначати День державного прапора України в цей день. Ми маємо натомість іншу дату –
Ми маємо 24 липня 1990 року, коли, незважаючи на існування Радянського Союзу, незважаючи на шалений опір комуністичної партії, тут, в столиці, під стінами Київської міської ради, був піднятий український прапор. І це доленосне... І я гордий тим, що це доленосне рішення було прийнято якраз депутатами Київської міської ради. Тому, колеги, я прошу підтримати звернення до Верховної Ради України щодо встановлення свята Дня Державного Прапора України саме на 24 липня. Дякую вам за увагу, колеги. Готовий відповісти на будь-які питання. Будь ласка, Володимир Бондаренко. Дякую, Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Шановні друзі, мені особливо приємно, що це питання в кінці кінців вирішується офіційно. Всі ці роки я виходив в цей день до тої шогли, яка стоїть перед Київрадою. Іноді це було просто вихід активістів. Ми згадували імена тих, кого вже немає, чи Петра Світличного, який пішов від нас, чи там Олександра Мусіюка, який, слава Богу, живий, які тоді... От тут, в цій залі, представляли невеличку ту групу депутатів Київської міської ради, на той час великої Київради, вона складалась з 300 людей. Але це був так званий демблок, і дякуючи якому тоді з'явився прапор України, який потім майорить, і слава Богу, над всією державою. Прошу вас підтримати, і всі проголосуйте, будь ласка, за те, щоб ми відзначили цю дату і далі святкували як наше міське свято. І наше державне свято. Дякую. Дякую за підтримку, Володимир Дмитрович. Будь ласка, Наталія Шульга. Наталія Шульга, об'єднання «Самопоміч». Я хочу тільки приєднатися до того, що ми тільки що почули від пана Бондаренка. Я також є свідком цієї події і приймала в ній участь. Я на той час вже була професійним дослідником, і доньці було 11 років. І я належала до тої групи, яка підтримувала, от кажуть, другий, третій Майдан. Перша революція на граніті відбувалася в Києві. І це була подія, яка спричинилася до зміни тоталітарного режиму і переходу України до незалежності. І підняття прапора жовто-блакитного на щоглі Київської міської ради було теж подією такого епохального значення, яку я дуже добре пам'ятаю. Тому дуже прошу всіх підтримати цей проєкт рішення і надати таку можливість нашій країні йти за Києвом в усіх наших реформах і в усіх наших позитивних ініціативах, які ми започатковуємо. Дуже дякую вам і за ті дії, які були вчинені в 1990 році, і за підтримку цього проєкту рішення. Я сподіваюся, що він буде мати втілення, і ми будемо мати свято саме в той день, коли цього заслуговує і Київ, і Україна. Колеги, ставлю на голосування зазначений проєкт рішення. Уклінно прошу підтримати. За 83, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дуже дякую за підтримку, колеги. Маємо можливість працювати далі. Але перед доповіддю наступного пункту хочу повідомити вас, що до президії надійшла заява від депутата Баленка, де він повідомляє про те, що про наявність конфлікту інтересів і отримається від участі в обговоренні і голосуванні за пункт номер 1 у підпункті 3.6 порядку денного. Дякую пану Ігору за таку заяву, прошу її долучити. А зараз, колеги, розглядаємо пункт порядку денного під номером 2 в першому розділі про створення комунального закладу дошкільний навчальний заклад номер 13 Шевченківського району міста Києва. Колега, чи потребує доповіді цей проект рішення? Чи наполягає доповідач на доповіді? Так, я буду дуже коротко зроблю цю доповідь, адже у нас два суб'єкти. Будь ласка, пані Олю, будь ласка, доповідь.
Дякую. Дякую, колеги. Я щиро вдячна вам за підтримку, тому доповідь буде дуже короткою. Як завжди, я прийшла до вас з юридично виваженим, абсолютно коректним проєктом рішення. Доповідь буде хвилини дві, але для того, щоб він став реальністю, знадобилося більше 2 років. І задіяно було багато осіб, головними з яких були дійсно люди, прості люди, за що я вам дуже вдячна. А також велика кількість політиків, державних діячів, міністрів, заступників міністра, посадовців і таке інше. Так, не так легко у нас повертати дитячі садочки у ті приміщення, де вони були, коли там мали наміри здійснювати будівництво багатоповерхівок. Але ми цього домоглися. Я скажу, що зараз за це рішення ми отримаємо вдячність не лише від майбутніх поколінь, то вони не знатимуть, що ми за це проголосували і ніколи про це не зрозуміють. Ми отримуємо дуже велику річ. Ми отримуємо віру громадян у те, що в нашій країні і в нашому місті все може дійсно змінюватись на краще. Якщо вийти зараз на вулицю і сказати, що замість багатоповерхівки у центрі міста буде дитячий садочок, і все це за наш комунальний рахунок, за наш кошт, і ми його самі з вами відновимо, нам скажуть, такого бути не може. Так от саме такими рішеннями ми посилюємо віру громади в усіх нас. Я дуже вдячна, що ми одностайно зараз підтримуємо і закінчую свій спіч, як і обіцяла, дуже швидко. Дякую вам всім, колеги. Я вам дякую, пані Олю, але цілий ряд депутатів надихнула ваша доповідь, і вони записались до обговорення. Отже, Наталія Шульга, готується Святослав Кутняк. Наталія Шульга, об'єднання «Самопоміч». Я виконую завдання комісії профільної, оскільки ми розглядали цей проєкт декілька разів, і це дійсно була боротьба, війна, і слава Богу, що вона буде увінчена перемогою. Я в цьому не хочу сумніватися жодної хвилини. Це рішення важливе, необхідне, і наші центральні райони повинні бути забезпечені дошкільними закладами, і ми на цьому шляху робимо ще один крок. Прошу всіх підтримати цей проєкт рішення, він одноголосно був підтриманий профільною комісією. Дякую. Дякую. Будь ласка, Святослав Кутняк. Готується Владислав Турець. Кілька моментів хотів би наголосити. Абсолютно підтримується здорова ініціатива створення дитячих садочків, особливо комунальних, особливо повернення. Це абсолютно вірна ініціатива. У мене тільки кілька моментів є. Скажіть мені, будь ласка, просто щоб у нас був такий тоді приємний прецедент, що у нас як депутати Київради клопочуть про те, що створити дитячий садочок. Тому що навіть пояснювальній записці і в юридичному управлінні було, що це все-таки може більше компетенція виконавчого органу, щоб просто у нас з цим потім не виникло проблем. По-друге, я бачив в матеріалах справи погодження департаменту освіти, що вони не заперечують 2 роки за, але, на жаль, не побачив погодження Шевченківської адміністрації, як балансоутримувача, принаймні так зазначається цього будинку, і не побачив погодження департаменту охорони здоров'я, що також було б добре. Плюс немає від фракції, будь ласка, я буквально 1 хвилину. Немає економічного мотивування, педагогічного колективу тощо. Просто ті моменти, ініціатива абсолютно здорова, і ми будемо підтримувати. Просто щоб вона не залишилася на проєкті рішення, і щоб ми дійсно створили цей статут, і далі у нас були реальний садочок існувався з реальним колективом. Тому що я та, напевно, перша людина, яка замість багатоповерхівки бажає, щоб там був садочок. Просто якщо у нас проголосується даний проєкт рішення, тоді ми можемо просто створити такий прецедент, коли у нас депутати, я, наприклад, або будь-хто, будемо подавати проєкт рішення за те, що якщо у нас пустує якесь комунальне приміщення на 300-400 квадратів, ми можемо тоді по такому ж алгоритму готувати проєкт рішення про створення в ньому, щоб воно не пустувало тощо. Єдине, чи на це піде адміністрація. Тому загалом підтримуємо. Єдине, я просив би отримати відповіді на це, щоб це дійсно реалізувалося. Ще погоджуюсь з Шевченківською адміністрацією, охорони здоров'я і економічне обґрунтування, скільки як воно буде. Дякую. Влучне запитання. Якщо ви знаєте, то профільна комісія Київської міської ради, ми рекомендували комісія з питань освіти, комісія з питань власності, рекомендували і давали розпорядження Шевченківській районній державній адміністрації створити цей дитячий садочок ще рік тому. Але питання виникло саме у тому, що юридичний механізм для того, щоб його створити, для того, щоб його звільняти від тих осіб, якими він на сьогоднішній день зайнятий, для того, щоб робити в ньому ремонт, необхідне
саме рішення Київської міської ради. Про це наголошую, тому це питання і застопорилося. Тобто ми їм надавали багато розпоряджень, що потрібно створювати, а вони кажуть, поки нема рішення, його не буде. І саме на комісії з питань освіти я хочу особливо подякувати пані Ларисі Бібі з департаменту освіти, яка там випадково була на одному з засідань, і вона нам саме департамент освіти допоміг з складанням цього рішення. Воно саме є юридично коректним механізмом для того, щоб після того почати його реалізацію. Більш того, я хочу ще зауважити колегам на ось один такий документ. Ця будівля є комунальною власністю міста Києва і всіх наших киян. Але ви знаєте, коли ми її зареєстрували? Лише у лютому 2017 року. І для того, щоб зареєструвати право власності Київської громади, ми знали, що це наше приміщення Київської громади, нам довелося шукати документи в Державному архіві. Бо всі документи, які щодо власності комунальної громади міста Києва, які зберігалися тут у КМДА, вони були знищені. Пані Таким Оля, чином, дякую, хочу... дякую вам дуже. Я розумію, що ви витратили багато часу, і вам дуже хочеться про це всім розказати, але в нас ще 340 питань, на які теж хтось витратив свій час. Тому я прошу депутатів менше часу витрачати на вдячність один одному. Давайте будемо дякувати один одному, підтримуючи проекти рішень. Будь ласка, Владислав Турець, переходимо до голосування. Шановні колеги, шановний головуючий, шановна Оля Станіславівна, я знаю, який довгий і тривалий час ви витратили на те, щоб це саме на цій ділянці відбулося те, що зараз ми будемо голосувати, і буде там будуватися дитячий садочок. Пані Олю, я дуже єдине, що вас дуже просив би від особисто від себе, знаючи, що ви витримали оцей от неймовірно важкий шлях до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього голосування. Я дуже хочу, щоб ви мали на увазі те, що треба довести цю справу до кінця. І щоб ми разом з вами перерізали там ленточку цього дитячого садочку. Я вважаю, що це от тоді це буде крапка. Тому що я знаю, який ви шлях пройшли до сьогоднішнього дня. Оль, домовились? Дякую. До кінця. Дякую. Колеги, пані Оля дуже красива жінка, але компліменти після пленарного засідання. Ставимо на голосування зазначений проект рішення. Ставимо на голосування, колеги, прошу показати своє ставлення до цього проекту рішень шляхом натискання тієї чи іншої кнопки на вашому пульті. Будь ласка. За 90, проти 0, утрималось 0. Рішення прийняте. Колеги, наступний пункт порядку денного про питання повернення частини нежитлових приміщень школи перших-третіх ступенів номер 248 Деснянського району міста Києва. Колеги, чи хтось наполягає на доповіді і обговоренні? Зубко, будь ласка. Шановні колеги, прошу підтримати цей проєкт рішення, тим самим підтримати дітей 248-ї школи в Деснянському районі, підтримати батьків, підтримати вчителів цієї школи, а також тих дітей, які зможуть в наступному році піти в цей навчальний заклад. В 2003 році яким чином Деснянська районна рада передала комерційному підприємству Міжрегіональна академія управління приміщення школи в часне користування. На жаль, це підприємство сьогодні не задіює приміщення, а це 14 класів і спортивний зал. А школа, яка 248, яка навчає дітей, то 14 класів цієї школи, де навчаються дуже хороші, красиві, активні, розумні діти. Але 16 класів – це діти, які мають тяжкі захворювання. І я вважаю, що треба справедливо вирішити питання і повернути навчальному закладу ці класи, які були передані на погляд прокуратури незаконно, як статутний фонд в частний капітал. Дякую, прошу підтримати. Дякую, пане Юрію. Будь ласка, Олег Левей. Олег Левей, Всеукраїнська об'єднання «Свобода». Ця школа знаходиться на моєму виборчому округу. Так, звичайно, сталося
можна так сказати, навіть біда, тому що частини школи передали в інше зовсім управління. І що ми маємо на сьогоднішній день? Маємо звернення як керівництва школи, як вчителів, так і безліч батьків, щоб все ж таки повернули їм ці приміщення, бо на сьогоднішній день класи переповнені. Багато яких дітей не можуть ходити саме в цю школу, а мусять ходити в значно дальші школи, тративши на це і час, і своє здоров'я, особливо зимою, коли їм треба не 150 метрів, а йти 200, 300, а то й 500 метрів до школи. Тому прошу, шановне товариство, підтримати цей проект рішення, щоб допомогти школі її працювати в повній мірі. Дякую, Олег Іванович. Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись. Голосуємо за рекомендаціями управління правового забезпечення. Були правки комісії? За 88, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Колеги, наступний пункт 4 порядку денного про деякі питання, пов'язані з утворенням комунального некомерційного підприємства «Київський міський центр крові» виконавчого органу Київської міської ради. Доповідає виконувач обов'язку директора департаменту Гінзбург Валентина Григорівна. Будь ласка. Шановна президія, шановні депутати, на сьогодні в місті заготівлею і переробкою донорської крові і її компонентів здійснюється в 2 закладах і 8 підрозділах міських лікарень. Загальний обсяг видатків на утримання зазначених закладів біля 40 мільйонів гривень. При цьому служба децентралізована, немає єдиного реєстру донорів, відсутні стандартизовані технологічні процеси. І тому пропонується на ваш розгляд провести реорганізацію з утворенням єдиного некомерційного комунального підприємства «Київський центр крові», який дозволить забезпечити, по-перше, використання ефективно матеріально-технічних і кадрових ресурсів, створити єдиний реєстр донорів, зменшити собівартість продуктів донорської крові на 10% за рахунок централізації забору заготівлі крові і їх обстеження, а впровадження штрих-коду дозволить зменшити дійсно інфекційну безпеку заготовлюємо використання компонентів донорської крові. Комісіями депутатськими дана комісія підтримана. Прошу, шановні депутати, підтримати дане рішення. Дякую вам за доповідь. Будь ласка, Юлія Лобан, готується Олександр Пабат. Юлія Ломан, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Шановні колеги, я хочу сказати, що ми будемо підтримувати даний проєкт рішень, але хочу повідомити всім колегам, що ми спочатку створюємо, а в який спосіб буде функціонувати дане НКП, ми дізнаємося потім, коли в нас буде статут. Це правка нашої профільної комісії. Я прошу зараз врахувати її, подивитись, чи вона не відхилена іншими комісіями. Це перше. А по-друге, моя правка – додати в проєкт рішень без права приватизації. Дякую. Скажіть, будь ласка, до суб'єкта подання запитання, чи ви погоджуєтесь з правкою профільної комісії? Комісіями профільними було погоджено всіма. Прошу? Комісіями всіма профільними було погоджено. Ви погодились? Так. Ви, як суб'єкт подання, погоджуєтесь з тою правкою, яку надала профільна комісія? Будь ласка, Олександр Пабат, готується Олег Галевей. Шановні колеги, я хотів би, як фахівець і як учасник комісії, сказати те, про що не сказав наш шановний доповідач. На сьогоднішній день тіньовий ринок крові в місті Києві складає близько 90 тисяч літрів. І у кожного лікаря, і головного лікаря також, є такий записничок, де якраз записані донори. І до нього приходять люди, яким дуже необхідна ця кров, бо компонація крові, і йому дають телефончик, він по цьому телефончику телефонує і отримує за якісь кошти якийсь продукт. Другий момент дуже важливий. Ці донори, ви ж теж прекрасно розумієте, чим вони займаються, якщо єдиним способом заробітку в них є здача крові, який вони спосіб життя ведуть.
Тому я дуже просив би вас підтримати даний проект рішення. І знову ж таки звертаюся до кожного з вас. Давайте спільно проконтролюємо діяльність цього центру крові для того, щоб справді наші кияни, люди, які цього потребують, отримали справді якісні продукти. І чітко розуміли кожен донор, що він повинен вести нормальний спосіб життя, що він контролюється за допомогою, вірніше, чіткої сформульованої процедури. І теж розумів, що це не спосіб заробітку, а це в першу чергу важлива гуманітарна місія. Дякую. Прошу підтримати. Дякую, пане Олександру. Будь ласка, Голова Олег Іванович. Від фракції, будь ласка. Олег Іванович. Пане Олеже, ви співдоповідач по цьому питанню, тому ви можете мати вільний час. Олег Головей, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ви знаєте, літом десь, коли ми всі відпочивали, стався в мене такий випадок, що серед ночі мене піднімає знайомий, кажуть, помагай, бо помирає людина. Помирає, тому що лікарі пішли на операцію, і в них банально не хватило дефіцитної, але групи крові. І мені прийшлось піднімати всіх знайомих, використовувати всі свої владні повноваження, щоб серед ночі знайти в місті Києві відповідну групу крові. Благо її знайшли, людину врятували, і в цьому долучалися всі, в тому числі і наш шановний департамент. Тому рішення, звичайно, потрібне. Нам потрібен як реєстр і донорів, так само нам і потрібен реєстр тої крові, яка у нас є в запасі в даному підприємстві, щоб в будь-який момент, будь-який заклад міста Києва міг отримати цю кров. А що правки, то я конкретно уточню, щоб не було двояких тривань. Це пункт 5.5. Коли затверджується, там написано затвердити статут даного підприємства, і ми робимо правку за погодженням з нашою комісією, тобто профільною комісією Київської міської ради з охорони здоров'я та соціального захисту, щоб, власне, і врахувати там всі ці моменти і пункти. А про що я ще хочу додатково сказати? Знаєте, шановне товариство, у нас якось в Києві склалася така прикра практика. От ми створюємо підприємство. Колись ще не наша каденція створила таке підприємство «Центр здоров'я», який би мав би займатися спортивною медициною. Мені дуже шкода, що нема нашого шановного мера, який, ви знаєте, нас періодично покидає нашу залу. Але створивши з 4 підприємств, так само, як і зараз, «Центр крові», створивши єдине підприємство, потім якимось чарівним чином ці підприємства почалися пилятися. Пропало підприємство «Центр здоров'я» Голосіївського району. Але нашій владі було мало. І знаєте, вийшло таке гіпотетичне, таке героїчне розпорядження Кличка, а давайте ще закриємо «Центр спортивної медицини» в Шевченківському району. Просто їм розпорядженням, де написано «всіх вигнати, матеріали передати» і ні слова не сказав. А куди діти тих лікарів? А куди діти той медперсонал? І саме головне, це ж спортсмени. А куди діти тих спортсменів в місті Києві? Тому я дуже хочу, щоб проголосувавши за створення цього підприємства «Центра крові», ми ніколи не сиділи перед падком того, що знову закривається відділення. Це, власне, те, що каже мій колега Юлія Лобан, що десь закривається відділення, що вони кудись зникають, пропадають. Ми маємо розвивати медицину, ми маємо робити доступність киян до надання медичних послуг, а не обмежувати їх. Шановне товариство, підтримайте цей проект рішення. Будь ласка, Олесь Маляревич, готується Юлія Ярмоленко. Олесь Маляревич, «Солідарність». Я з 2006 року донор тромбоконцентрату, і тому знаю, як працює ця система вся, і хочу просто як побажання сказати, що дуже багато людей, десь, мабуть, там 90%, не йдуть здавати кров, тому що некомфортні умови для перших аналізів, які треба здати для кожної здачі. І там черги там по 3 години, таке ж є. Потім застаріли тест-системи, дуже часто дають збій. І людині, яка прийшла, може сказати, у вас там гепатит, і він потім рік ходить, труситься і робить там другий, третій, четвертий аналіз. Тому, будь ласка, створюйте цей центр, ми вас підтримуємо, щоб там добре все працювало, і створіть комфортні умови для донорів, тоді донорів буде більше. Дякую. Дякую, пане Олесь. Будь ласка, Юлія Ярмоленко, готується Наталя Шульга.
Юлія Ярмоленко, фракція «Солідарність». Хотіла би запитати у доповідача, як цей центр крові, який буде створений зараз, буде співставлятися з тим, який сьогодні діє? Тому що ми, ну, моя благодійна організація, ми вже протягом 3 років, двічі на рік, запрошуємо Київський центр крові, в приймальні люди з округу можуть здавати кров. Що буде з цим центром, який сьогодні існує? Просто, ну, я не в профільній комісії, тому хотілося би деталізувати. І окремо для колег, дійсно, питання донорства дуже важливе. Я думаю, що якби кожен з депутатів, просто маючи авторитет на округі, хоча б 2 чи 3 на рік, як це фізично людині, яка є донором, дозволяє здавати кров, популяризував би цей рух, то я думаю, що питання в Києві з донорством було б як мінімум хоча б на 10-20% покращено. Ну, це просто як пропозиція до всіх тих, кого стосується питання крові, поки не зіткнувся з цією проблемою. Тому дякую, пані Юлію, за пропозицію. Я думаю, колеги дослухаються на поставлене запитання. Прошу відповіді від суб'єкта подання. Сама низька укомплектованість кадрами. Якщо ми говоримо про лікарів, то по підрозділам від 30% до максимум 50% укомплектованість. В тому числі, якщо брати спеціалізовані центр крові міський і дорожньої, то там забезпеченість 51-52%. І саме концентрація, централізація кадрів, в тому числі матеріально-технічного оснащення, дозволить відразу ж дійсно вплинути і в тому числі і на якість. А на базі підрозділів будуть створені банки крові, які зараз, прототип їх є в пологових будинках. Дякую вам за відповідь. Будь ласка, Наталія Шульга, готується Святослав Кутняк. Наталія Шульга, об'єднання «Самопоміч». З мого досвіду в цьому питанні у нас були величезні проблеми саме по достовірному тестуванню на інфекційні захворювання. Це спричинено було тим, що недофінансування цих центрів приводило до того, що лаборанти розводили препарати, які вони використовували для тестування, і звідси виникала величезна кількість помилок. І в один бік, і в інший бік. І зараження, і недоотримання крові. Скажіть, будь ласка, цей бюджет, який ви закладаєте, статутний фонд і так далі, він дасть вам можливість мати правильне, достатнє забезпечення наукового супроводу по піліар-реакціям і так далі? Це дуже дорогі тести. Якщо ви цього не зробите, ви будете мати структуру, яка не зможе якісно проводити свою роботу. Якщо вам потрібні ці кошти, будь ласка, звертайтеся, ми всі підтримуємо для того, щоб цей супровід залишився. Це була проблема Києва на протязі останніх 20 років, які скандали були, ви знаєте. Тому, будь ласка, бюджет повинен бути відповідним. І це треба пояснити депутатам, чому це мільйони гривень. Будь ласка, маєте можливість прокоментувати. Ну, ми робили навіть такі обрахунки, що якщо облаштувати лише на видатки на обладнання 8 підрозділів, нам потрібно 42 мільйонів. Якщо ми говоримо про об'єднання 30 мільйонів, якщо разом на всю систему, яка сьогодні децентралізована, то це 72 мільйона виключно на обладнання. І сьогодні дублювання проходить. В 2 центрах є 2 лабораторії. Тому об'єднання саме технічно підвищить якість саме інфекційну безпеку. Дякуємо, Валентина Ривоївна. Будь ласка, Святослав Кутняк, колеги. Переходимо до голосування. Я прошу повертатись з кулуарів, займати свої місця. Кутняку, будь ласка. Шановний доповідач, шановні кияни, знаєте, дуже шкода, що ми про Київський міський центр крові або взагалі ініціативу донорства згадуємо тільки тоді, коли у нас відбувається реорганізація, ліквідація. На жаль, ми не згадуємо, коли там відбуваються капітальні ремонти, коли, на жаль, не вистачає фатально грошей. Тому що я зазначу, що Київський міський центр крові, там будівля 58 чи 59 року, там не проводився капітальний ремонт. Там дійсно потреби фінансові дуже великі. І замість того, що коли ми виділяємо там по півмільярда Київенерго на мости, ми не можемо виділити 70 мільйонів на єдиний центр, який безкоштовно може надавати кров. Я мовчу про навіть обладнання, банальні речі, як вентиляція, кондиціонери банально. Тому що коли влітку була спека і люди там здавали крови, люди свідомість втрачали, ставили спеціальну людину, щоб піднімати після здачі крові. Це просто сором іноді відбувається у нас, коли такі речі. Тому дійсно ми повинні про Київський міський центр крові згадати, коли у нас буде формуватися бюджет на 2018 рік, і так само гідно їм віддячити за їхню працю. Дякую. Дякую, пане Святославе. Колеги, ставимо на голосування зазначений проект рішення з правками комісії за основу. Прошу визначатися.
За 92, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Я прошу вас ще залишитись, бо можуть бути правки в депутатів при підготовці рішення до голосування в цілому. Будь ласка, я пам'ятаю, правка Юлії Лобан. Будь ласка, зачитайте її на стенограму. Включіть, будь ласка, мікрофон. Юлія Лобан, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Додати до проекту рішень правку без права приватизації. Дякую. Не заперечує суб'єкт подання? Центру крові. Правку від комісії ми вже проголосували. Олег Іванович, одразу голосуючи за основу. Ставиться на голосування правка, запропонована депутатом Лобан. Прошу визначатись, колеги. За 86, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Колеги, чи є ще в когось правки до цього проекту рішень? Я не бачу. Ставимо на голосування це рішення в цілому з проголосованими правками. Визначаємось, колеги. За 90, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Тепер ми вам дякуємо за доповідь і запрошуємо до доповіді Олега Гелевея по питанню про внесення змін до рішення міської ради від 25.10.07 про врегулювання питань утримання та поводження з собаками і котами в місті Києві. Наполягає хтось на обговоренні, колеги? Коротко вам скажу, що було безліч звернень від головних лікарів, директорів шкіл і просто пацієнтів, батьків. І останню крапку було це, як, знаєте, у нас таки в школі групи подовженого дня, і просто банально дитину покусала собака, і батьки приходять, кажуть, у нас двоє дітей в цій школі вчаться, зробіть хоч щось, що все ж таки... Ми тварин там не бачили, ми могли, працюючи на своїх робочих місцях, знати, що з нашою дитиною нічого не хватиться. Тому нічого не станеться. Тому дуже хочу його підтримати. Лише є слушне зауваження комісії з екології, які до цього рішення хочуть додати наступну фразу. Окрім належним чином облаштовано зоокутків. Ви знаєте, що у нас є в деяких школах зоокутки. Напевно, це правильна правка, і ми її підтримуємо. Наша комісія підтримала. Екологічна чи ваша, Олег Іванович? Наша комісія була. Ваша профільна. Тоді ніхто більше не записався до обговорення. Ставимо цей проект рішення на голосування за основу. За 82, проти 0, утрималось 1. Рішення прийнято. Колеги, ставимо на голосування правку екологічної комісії, яку озвучив Олег Головей на стенограму. Прошу визначатись. За 84, проти 0, утримались 1. Рішення прийнято. Колеги, голосуємо цей проект рішення в цілому з проголосованими правками. Прошу визначатися. За 86, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Дякуємо, Олег Іванович, за стислу і конструктивну доповідь. Колеги, нагадаю, пункт 6 ми з вами перенесли. Пункт 7 про зменшення розміру пайової участі товариства з обмеженою відповідальністю ДБК «Партнер». Доповідає Сергій Майзель. Звідки зручніше, з місця, з трибуни. На місці буде доповідати. Пан Майзель, будь ласка, вімкніть мікрофон. Шановні депутати, перед нами стоїть вкрай важливе питання щодо відкриття та початку роботи дошкільного дитячого садочка 20-го мікрорайону житлового масиву Вигурщина-Троєщина. Хочу висловити слова вдячності депутатам усіх фракцій, які працювали в комісії, зробили все можливе для того, щоб дошкільний заклад став комунальним.
Дитячий садочок номер 326 по вулиці Закревського, 99А, уже прийнятий до комунальної власності територіальної громади міста Києва за умов зменшення пайової участі ТОВ ДБК «Партнер» на суму 71 500 099 мільйонів гривень. Це вартість садочка. Таким чином ми не витрачаємо кошти з місцевого бюджету на відкриття комунального садочка. Уже на слідуючий тиждень ми можемо відкрити садочок, де групи вже набрані діточок, і практично весь вихователі, кухарі і весь обслуговуючий персонал також вже набраний. Хочу сказати з гордістю, що цей садочок на сьогоднішній день є один із найкращих садочків в Україні, і запрошую всіх на відкриття. Шановні колеги, прошу підтримати дане питання і підтримати наших діток. Дякую. Дякую. Будь ласка, Олег Макаров.